Миколаїві завершився фестиваль середньовічного бою. Виставку дитячих світлин влаштували у касті. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Зброя, обладунки та бої, у яких не було крові. У Миколаїві на стадіоні «Юність» завершився 4-й міжнародний лицарський фестиваль середньовічного бою «Кубок Ольвії-2019». Микита Шатілін – один з учасників фестивалю. Приїхав з Києва. Представляє клуб середньовічного бою «Айна Бера». Займається цим спортом рік. Розповідає про своє екіпірування. Це є обладунки, десь 12-13 століття. Як бачимо, вони наварені один на одну. Конструкція доволі легко дає змогу присідати та виконувати різноманітні рухи. Користувалися тяжкою піхотою лицарів. У мене обладунки звичайні. Як правило, у нас майже всі бійці носять такі обладунки, вони роздільні, кріпляться одна до одної, незалежно одна від одної. А є ще цілісні комплекти, які одягаються прямо на цілісну частину тіла. Під час сьогоднішніх боїв Микита Шатілін виконував функції алебардиста. Говорить, допомагає досвід занять боротьбою. Я намагаюся прибрати супротивників та стараюся зменшити живу силу супротивника. Справа в тому, що я можу наносити удари як і з дистанції, так і можу і зближатися, і боротися. Розпочався фестиваль з бугурту. Це тип бою, у якому б'ються між собою дві команди. За знаком судді лицарі розпочинають наступ. Підтримуємо, підтримуємо наших бійців. Давайте бурними аплодисментами, будь ласка. Протягом хвилини частина бійців вибула з гри. Цьогоріч на фестиваль приїхали 60 лицарів, які змагатимуться у різних номінаціях – бугурті, 12 на 12, 5 на 5. Співорганізатор Кубку Ольвії 2019 Василь Цимбал говорить, це перше змагання середньовічного бою, які проводяться на території Миколаївщини. У нас дуже багато тут цікаво, але перш за все ми позиціонуємося як серйозний культурно-спортивний такий захід, який має собі за завдання, щоб тут на півдні України, щоб тут був такий серйозний вже фестиваль. Бо є фестиваль у нас серйозний в Києві, є фестиваль в Тростянці, є на Західній Україні. До нас тут такого фестивалю не було, отже, ми четвертий рік поспіль намагаємося тут робити і, як ви бачите, дуже серйозні бійці до нас приїжджають. У змаганнях з середньовічного бою суворі правила, говорить співорганізатор фестивалю Василь Цимбал. Кожна номінація дуже серйозно прописана, куди можна бити, куди не можна бити, по яких очках що рахується, які є зарахування, яких нема зарахувань. Це всі правила, всі бійці їх знають і судді дуже чітко відстежують, що там робиться, є хронометраж боїв згідно з цими нормами і правилами, і отже з цими правилами вони і воюють. Боєць виходить з гри по двох причинах. Аби його валять на землю, і він вже не може, не має права підійнятися все до кінця цього сходу. І якщо він зробить якийсь чинок, якийсь удар, який не дозволяється правилами. Тоді суддя, завдяки оцьому дурну, ви його бачили теж, такий здоровий, він його бере і саджає, скаже, все, ти вийшов з гри на сьогодні, все, вийшов з гри на цей бій. Христина Дзюба представляє одеський клуб «Тамерлан». Займається другий рік. Бере участь у двобоях з чоловіками, ділиться враженнями. Це дуже драйвово, це дуже енергійно, тобто той, хто любить і історію з одного боку, і якісь такі енергійні види спорту, контактні види спорту, це дуже круто. Зараз як вже багатенько дівчат займається цим, є жіноча номінація, але є і загальні там, де чоловіки з жінками змагаються в двобої, і це нормально сприймається без якихось стереотипів. Ілля Котов, співорганізатор фестивалю, говорить, порівняно з першими роками рівень проведення заходу зріс, тому що підготовку розпочали наприкінці минулого року. Відрізняється красотою і масштабом. Відрізняється красою і масштабом, тому що зараз ми постаралися врахувати помилки попередніх періодів і зробити все якісніше. У нас буде якісний концерт, у нас цікавіші битви, у нас, як мінімум, більше затінку для глядачів та для бійців. Це означає, що не треба буде так страждати від спеки. Це прекрасно.
Роман Шутов – один з гостей фестивалю, живе у Києві. Разом з дружиною Анастасією Гернегою вдруге приїхав на Кубок у Львії. Автомобільна подорож подружжя тривала 10 годин. Говорять, видовище того варте. Фестиваль зростає, звичайно. От. І дуже тішить, що цей вид спорту, він, в принципі, розвивається зараз не тільки в Україні, а в усьому світі. Те, що у них зараз і міжнародна асоціація, те, що є чемпіонат світу, те, що цей спорт, це дійсно вже є не просто якесь хобі там чоловіків і дівчат, які там просто їм подобаються середньовічні бої, а це дійсно вже, знаєте, такий повноцінний вид спорту з правилами, з асоціацією і так далі. Ну, це класно. І, звичайно, це відбувається на рівні чемпіонатів світу, які, до речі, в Україні проходили цього року. І такий фестиваль, як Миколаївський, це дуже круто. Володимир Степанов, Сергій Куропятніков, телевізійні новини Миколаївщини. До Дня захисту дітей в Миколаївському дитячому містечку Казки відкрили фотовиставку під назвою «Впадаємо в дитинство». Свої дитячі фотографії на виставці показали 160 миколаївців. Серед них і директор Миколаївської обласної дитячо-юнацької спортивної школи шахів Руслан Хамзін. Каже, на дитячому фото йому 4 роки, а це 60 років тому. Дитинство – це здорово. Дитинство – це прекрасно. У мене так вийшло, що батьки були військовими, і мені довелось поїздити по всьому світу, в багатьох республіках колишнього Радянського Союзу. Зміна місць проживання вплинула на таку розширену географію друзів, з якими ми й досі підтримуємо зв'язок. Одна з фото була без підпису. Миколаївці мали відгадати, хто цей хлопчик. Насправді ж на фото була дівчинка, миколаївська журналістка та телеведуча Анастасія Прокоф'єва. Когда увидела эту фотку в числе отбираемых, я так, о, вот это будет наша фотозагадка. Я в прошлом году Любас был девочкой. Родители хотели мальчика. Поэтому наряжали как могли. Адміністраторка фотовиставки Тетяна Жарінова розповідає, ініціатором фотовиставки другий рік поспіль є В'ячеслав Сімченко, бізнесмен. Більшість людей погоджувалися одразу і шукали, рили свої архіви, сімейні фотоальбоми, хтось там дзвонив мамам, татам, десь там пересилали фотографії. Тобто є навіть світлини, які там десь сканували в Германії і слали сюди. Перша черга – це не лише свято для дітей, тому ми вирішили робити це свято для нас, для дорослих. Для дорослих встановили батут, всім охочим наносили аквагрим, з кульок облаштували фотозони. Виставка «Впадаємо в дитинство» діяла до 19-ї години. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь. Гарного вам дня!